Є знижки на Фервекс. При покупці Фервекс отримуй у подарунок мультигрип-тест. Ми з нами на зв'язку військовий експерт, учасник миротворчих місій, полковник запасу Збройних сил України Сергій Грабський. Пане Сергію, вітаю вас. Мої вітання, студія. Добрий ранок. Добрий ранок. Отже, КНДР відправило в Україну елітний, чи то в Україну, чи то на територію Росії, поки що, елітний підрозділ бойових рабів. Так, і про це написало видання «Більд» з посиланням на південно-корейську розвідку. А як гадаєте, що це може бути за підрозділ, які його характеристики, ну, звісно, якщо можна про це говорити? Ну, знаєте, дуже важко сказати. Загалом північно-корейська тема з точки зору військового потенціалу є досить закрита. Тобто ми в загальній кількості можемо зрозуміти, яка там, які там підрозділи, яка кількість народу, але чим вони оснащені, яким озброєнням, які тактичні навики вони мають, це питання досить складне. Відправити їх в Російську Федерацію, ви дуже точно це занотували, не означає, що вони негайно опиняться на полі бою України, тому що питань може бути дуже-дуже багато, в тому числі питань щодо їхньої подальшої підготовки. Які подальші задачі будуть поставлені цьому підрозділу, так само питання відкрите, і так само це стосується питання його подальшого застосування. І куди їх можуть направити, в якій якості, наприклад. Ну, найбільш очевидним є те, що їх можуть направити, розподілити по вже діючим підрозділам російської армії, для того, щоб вони, ну, набули хоч якого досвіду, і не обов'язково пов'язаного безпосередньо з веденням бойових дій. Тому ми маємо уважно за цим слідкувати. Слава Богу, в нас з'явився такий неочікуваний союзник, як Південна Корея, для якої такий жест Північної Кореї становить безпосередню загрозу. І, скажімо так, цей варіант треба використовувати наповну. Тобто ми отримуємо інформацію від них, і я маю надію, що співпраця посилиться. Щодо того, наскільки вони зможуть змінити ситуацію на полі бою, ну, тут питання відносне, тому що, як занотував попередній експерт, вони не мають досвіду бойових дій, і, в принципі, навіть то, що ми бачимо на кадрах, говорить про більшу таку показушність і готовності. Ну і давайте не забувати, і ми з вами вже маємо такий досвід, що армія рабів, як ви зазначили, ну, вона не може бути високомотивованою. І, до речі, той приклад, який ми мали, коли 18 північно-корейських військовослужбовців покинули місце своєї служби в Курській області, якраз і показує їх відносну безпомічність. Тобто, залишившись без погонича, вони просто втрачають бойовий дух і намагаються знайти, куди приткнутися. Тобто, самі розумієте, знищивши командну структуру, ми говоримо про те, що противник навряд чи зможе використовувати їх у повній мірі. Те й питання щодо їх використання, воно до сих пір виглядає досить таким незрозумілим. Хочу запитати вас, і знаєте, хотів би почати, даруйте мені, з мема. Досить широко він розійшовся українськими соцмережами. Жарт звучить приблизно так. Дами, я перепрошую, не питайте в жінки віка, а в Росії навіщо їй знадобилося, значить, 12 тисяч південнокорейців після 2,5 років триденного бліцкрігу. І от хочу запитати вас у зв'язку з цим, а навіщо Росії це знадобилося? Що вона насправді робить? Їй потрібна жива сила? Чи це більш широкий план, рамковий, який включає в себе, ну, такі певні геополітичні кроки? Ну, знаєте, важко зрозуміти, і ми зараз з вами робимо припущення відносно того, для чого знадобилася Росії ця кількість військовослужбовців. Єдине, що можна сказати, якщо так зробити певні припущення, знову-таки інформації не дуже багато, 12 тисяч, десь приблизно 14 тисяч – це місячна потреба, яку закриває Російська Федерація у своїх бійцях. Тобто ми можемо, знов-таки, дуже обережно припустити, що Росія має певні складнощі з нарощуванням свого бойового потенціалу, і вона зараз намагається залучити всі наявні ресурси, в тому числі такі ресурси, як Північна Корея, для ведення бойових дій. Знов-таки, несучи дуже серйозні втрати, Російська Федерація, та знов-таки припущення, може використати північно-корейські підрозділи, або, вірніше буде казати, не підрозділи, а особовий склад північно-корейських збройних сил у якості допоміжних підрозділів на інших ділянках фронту або для забезпечення якихось охоронних функцій.
Та й вибачте, навіть примітивно копати окопи комусь треба, і чому б не використати цю армію рабів у якості трудової армії, як колись вже було в Російській імперії? Абсолютно точно. Я, до речі, умовився, я сказав Південна Корея, перепрошую, ранній ранок і, звісно, Північна Корея. Але, якщо говорити про Південну Корею, зараз ми бачимо ситуацію, за якої, як було абсолютно справедливо, на мій погляд, зазначено, для Сеула, тобто для південної частини, це вже справа честі і безпеки. А яким чином взагалі оця ситуація з північно-корейським, ну, умовно, контингентом, може змінити геополітичний розклад? Тобто, чи означає це, що Південна Корея буде більш активною у допомозі Україні, зокрема? Ну, ви знаєте, дуже цікаве питання, і давайте згадаємо, що таке на сьогоднішній день є Південна Корея. Південна Корея на сьогоднішній день має армію в півмільйона, діючу армію, і, якщо я не помиляюся, 3,1 мільйон – це резервісти. Південна Корея є на сьогоднішній день найбільш технологічно розвинутою країною Далекого Сходу на рівні з Японією, і вона є одним з найбільших виробників зброї. До сьогоднішнього моменту ми не отримували зброї з Південної Кореї. Але за таких умов, коли спільна загроза єднає, то ми можемо розраховувати на те, що Південна Корея, ну, скажімо так, як би її не хотілося, але вона стає вимушеним союзником України і змусить, і це змусить її розширювати спектр тої допомоги або поставок озброєння і бойової техніки для нас з вами. Ну і давайте не забувати, що південно-корейська зброя – це зброя, в принципі, країн-членів НАТО, тобто вона виробляється за стандартами міжнародними, і тобто вона для нас є дуже необхідна. Ну і останнє питання. Висока технологічність, я саме з цього почав, може зробити такий невдобний, як то кажуть, некомфортний жест для Російської Федерації, як серйозне обмеження і посилення санкційної політики. Таким чином, на сьогоднішній день такий випадок нам треба використовувати наповню, значно наростивши тиск на південно-корейський уряд з метою поглиблення нашої співпраці. Адже, скажімо так, Південна Корея на сьогоднішній день розглядає таке важливе питання, що в районі 2027 року вона хоче увійти у четвірку найбільших продавців зброї. І нам гріх буде не скористатися з цієї нагоди, незважаючи на те, як будуть використовуватися північно-корейські підрозділи або особовий склад, так буде точніше. Ну і беручи, а ви згадали про Японію, зокрема, і беручи до уваги позицію Японії, чи уряд і народ активно підтримує Україну, і це видно і в реальності, і в віртуальності. А чи відкривається для нас, для політичного керівництва країни, вікно, скажімо так, вікно можливостей для формування потужного проукраїнського, скажімо, блоку на Далекому Сході, в Східній Азії? Ви знаєте, буде великою помилкою прогавити цей шанс. Не знаю, як будуть розвиватися події на нашому фронті. Ну, треба розуміти, що 12 тисяч північних корейців не можуть суттєво змінити ситуацію на полі бою. Тобто для нас немає значення, кого знищувати. Ворог, який прийшов на нашу землю, має бути знищений. Але гріх буде не скористатися цією нагодою і значно не посилити політичний тиск з метою дійсно створення свідомої і активної проукраїнської позиції на Далекому Сході задля підтримки і наших інтересів, і, в принципі, задля підтримки інтересів Південної Кореї і Японії, зокрема. Я наголосив саме на технологічності цих урядів, цих країн, тому що ми можемо отримати значно більше від цієї співпраці, ніж ми отримуємо на сьогоднішній день. Тому нам потрібно не просто тиснути, а дуже інтенсивно тиснути і стукатися у ці двері, які нам можуть бути відкриті, або самим відкривати їх. А скажіть, будь ласка, а якою вам вбачається в цій всій історії позиція Китаю? Тому що, ну, ми розуміємо, що він займає таку типу нейтрально-тіньову позицію. З іншого боку, ми розуміємо також, що він постачає Росії певні елементи чи компоненти, які можуть бути використані в зброї. А ми бачили, і, ну, це весь світ бачив, як Кім вітав, тобто Сі вітав Кіма, і, зокрема, його слова про те, що Китай разом з КНР
КНДР готові відстоювати мир, а які викликали певну тривогу, певне нерозуміння, скажімо так, про який саме мир він на увазі мав. А що ви думаєте про Китай в цій ситуації, взагалі в ситуації нашої війни? Ну, знаєте, давайте будемо відверті. Кім Чен Ін є відвертою маріонеткою Китаю, і без дозволу Китаю жоден північно-корейський солдат не міг би опинитися на території Російської Федерації. Тому можна вважати, що Китай намагається таким чином протестувати, на що дійсно спроможна північно-корейська армія і наскільки на неї можна розраховувати в цій війні. Знов таки, ви знаєте, ну, вибачте за такий цинізм трошки, північних корейців легше замаскувати під китайців, ніж під росіян. Тому ми можемо пропустити, що у найгіршому випадку, якщо Північна Корея буде приймати участь, північно-корейські військовослужбовці, Північна Корея як держава не буде приймати участь у бойових діях. Але північно-корейські військовослужбовці у якості там волонтерів, добровольців, найманців, як завгодно їх називайте, але по факту будуть приймати участь у бойових діях, можуть отримати певний бойовий досвід, і китайська народно-визвольна армія буде використовувати цей досвід, і хто знає, тут же, можливо, в сферу інтересів далекосхідного регіону вийде вже і Тайвань. Тобто тут треба піднімати вже мову про те, що і Тайвань має бути залучений до цієї коаліції антипівнічно-корейської, антикитайської, задля своєї безпеки в тому числі. Тому ми можемо припустити, що Китай дав дозвіл на використання солдат Північної Кореї у якості такого тестового матеріалу для того, щоб зрозуміти, що, як і на що можна розраховувати в цій війні. Пане Сергію, якщо дозволите, дуже коротко з приводу того, що в Судані напередодні було знищено Іл-76, і ЗМІ написали, що його збили начебто помилково, і він, імовірно, перевозив зброю. Маєте версію, для кого ця зброя? Ну, знаєте, давай, це не є таємницею, я не відкрию ніякого секрету. В суданському протистоянні проти Збройних сил Судану діють так звані сили швидкого реагування, які підтримує Російська Федерація. І, в принципі, цей літак був збитий на території, яку контролюють сили швидкого реагування. І тому ми можемо припустити, що це дійсно була помилка. І дійсно вони везли зброю саме для своїх проксі. Дякую вам дуже, пане Сергію, за ваш час, за цю розмову. Це Сергій Грабський, військовий експерт, учасник миротворчих місій, полковник запасу Збройних сил України, був у нас на зв'язку. Дякую, гарного вам дня.